Все маленько, так, конечно. А вот еще раз. Котик где-то наш делал. Ты испугался. Я считаю, что слава Богу, что хоть так. У нас есть родичи. Нас никто не бросил в беде. Сейчас все родичи приедуть и будем выгортать. Так ты нас лякала дурно. Ну, він, знаєте, сразу вроде як ні, а вже коли ми йшли, ну коли вже шок пройшов у нього, він не мог зрозуміти, що ж відбувається. От тоді він вже, я бачила по ньому, я быстренько відвезла його до родичів, щоб він там сидів, щоб він цього жаху не бачив. Бо людей багато, він же аутист, ви ж розумієте, що для аутиста таке кількість людей. Может быть.